Раніше 0,3, сьогодні 103. Та головне незмінне – медики у строю. А тому, як і раніше, пацієнтам є на кого покластися. Сьогодні у героїв в білих халатах свій особливий фронт. Цілодобовий, без святкових і вихідних, часто густо на передових позиціях. Клятва Гіппократа в дії. В суботу ми будемо відмічати 248 років нашого міста. Із них 100 років у місті працює швидка допомога. Так що ми розуміємо, що без вас практично місто вижити неможливо. За весь час багато колективів сплинуло, але всі ви, всі ваші попередники дійсно все зробили, щоб всі мешканці нашого міста, отак, як сьогодні, відносилися до швидкої. Бо, повірте мені, я знаю довіру, що одна із самих більших довір у мешканців нашого міста є до вас, до швидкої допомоги. А це, як правильно сказали, і водії, і механіки, і медицинський персонал, всі, і диспетчера, без цього все неможливо, ця комплексна наша велика служба. Ми все допомагаємо робити для того, щоб у вас були і машини, і запчасті, і ГСМ, і ліки, і інші питання. Кривий Ріг – одне з 6 міст Дніпропетровщини, де є станція екстреної медичної допомоги. Наразі міська швидка обслуговує не тільки криворіжців, а й велику частину усієї області. Станція унікальна тим, що вона змогла зробити так, що в Україні є в Дніпропетровщині не одна відіспечерська. Так вони мають людей, хто цього не розуміє. Та й про це для диверсифікації ризиків. Коли ви строї Дніпро, плече підставляє не ногу, а плече підставляє Кривий Ріг і навпаки. І у нас так, це Придніпровський. Унікальне своїм радіусом обслуговування, такого радіусу немає нікого в Україні, і ви з цим бореєтеся. А в першу чергу швидка допомога, сьогодні екстрена медична допомога. Але тепліше слово швидка, унікальне своєму ліку, тобто вами, тими, хто сьогодні не зміни, тими, хто не схибив з 24 лютого 2022 року, щодо закінчення тривог, виїздить на виклики. Кривий Ріг, Жовті Води, Апостолове, П'ятихатки та Зеленодольськ. А ще Криворізький район, Апостолівська, Широківська, П'ятихатська, Софіївська громади. Географія виїздів медиків Криворізької станції доволі масштабна. Нині майже 900 працівників станції швидкої допомоги працюють у нових реаліях та з новими викликами, рятуючи тисячі життів. Ще перед вторгненням Росії на території України у нас була пандемія ковіду. Звичайно, навантаження на бригади швидкої медичної допомоги було дуже значне. І сам характер цього захворювання був такий, щоб без кисню практично неможливо було вести ні одного хворого на ковід. Тому станції, її технічними працівниками буквально цілодобово перекачувався кисень в балони виїзних бригад швидкої допомоги. А з початком вторгнення, безпосередньо бригадами екстреної медичної допомоги Криворізької станції ми приймали участь в транспортуванні поранених з південних кордонів нашого міста. Ми здійснювали виїзди в деокуповані частини Херсонської області. Ми разом з військовими чергували на блокпостах. З нагоди ювілею міської служби 103 нагородами відзначені кращі криворізькі працівники швидкої. В этом году я отпраздновала 50-летний юбилей на роботи именно на скорой помощи. Ви знаєте, сьогодні для мене це необычайно волнующий день, знаменательный день, тому що я сьогодні увидела тих людей, з которыми я начинала работать. Людей, которые приняли тогда меня в свой коллектив. Я очень благодарна им за помощь, за поддержку. И вот сегодня я хочу сказать, что когда встал выбор у меня после окончания медицинского училища, куда мне идти работать,
Я сказала, я буду работать только на скорой помощи. И я об этом не пожалела никогда. Я хочу пожелать всем здоровья крепкого, не пользоваться услугами 103, конечно. Хочется пожелать всем мира, добра, счастья, благополучия. Ну, а судьбе сказать большое спасибо, что я нахожусь в рядах и по сих пор на станции скорой медицинской помощи. Пліч-о-пліч з медиками в усі часи стояли поліцейські і ДСНСники. Сьогодні ми приймаємо почесну участь в нагородженні людей до 100-річчя заснування Криворізької міської станції швидкої медичної допомоги. Дуже плідно ми спрацюємо з медиками, які приїжджають на допомогу, завжди перші на подіях. І спільно однією командою вирішуємо питання, які виникають на пожежах, надзвичайних ситуаціях. Дуже вдячні за їхню роботу. Вони рятують всіх, і в тому числі і пожежних. З перших днів Великої війни медицина Кривого Рогу була переведена на військові рейки. Під керівництвом Ради оборони міста створена госпітальна база. Є надійний запас кисню, донорської крові та її компонентів. Відпрацьована система для безперебійного електропостачання. Базові лікарні переобладнані для прийому та надання медичної допомоги пораненим військовослужбовцям. Забезпечені необхідними медикаментами. Служба 103 разом з усіма криворізькими медзакладами у строю. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.